4 грудня стартувала щорічна всеукраїнська акція «Національний тиждень читання», яку організовує Український інститут книги. До акції долучилася також і Свалявська публічна бібліотека з метою об'єднати між собою юних читачів та літераторів. Ми намагаємося організовувати різні заходи, голосні читання, як для дорослої категорії населення, так і для діточок. Цьогоріч цей тиждень читання проходить під гаслом «Бути своїми». Тобто він про те, щоб була взаємодія між читачами і літераторами, між Заходом і Сходом, щоб наш народ об'єднався навколо однієї спільної мети. Сьогодні у бібліотеці відбулося обговорення улюблених літературних творів найменших читачів, а також читання вголос новорічних казок. Ми будемо робити книгу разом з читачами, яку ми подаруємо бібліотеці. Сьогодні ми будемо читати вголос, слухати новорічну казку, бо якраз в нас такий тиждень, який розпочинає зимові свята. Сьогодні ми будемо проходити вікторину по зимовим казкам, таким як «Лускунчики, мишиний король», «Попелюшка», «Снігова королева». І, звичайно, діти і дорослі будуть розповідати про свою улюблену літературу, і ми будемо це обговорювати. Читання книг стимулює розумову діяльність людини, покращує пам'ять і підвищує творчий потенціал. Книжка може надихнути на створення проєктів, ідей або отримання будь-якого іншого цінного досвіду, кажуть бібліотекарі. Виховувати любов до читання треба починати з раннього дитинства. І потім ті маленькі читачі, які звикнуть до книги, звикнуть бувати у стінах бібліотеки, є велика вірогідність того, що вони повернуться сюди і стануть уже в дорослому віці зрілими читачами. У бібліотеці активно популяризують українську літературу. Читачі цікавляться сучасними авторами та вивчають багатогранну історію України. І агресор намагається не тільки зруйнувати наші бібліотеки, а завести сюди велику кількість, це мільйони російськомовних видань. На що це націлено, ми добре розуміємо. Знищити українську націю, знищити нашу ідентичність, нашу історію і насадити свої якісь цілі. Тому ми велику увагу звертаємо на виховання у наших дітей, нашого підростаючого покоління, пам'яті про наші звичаї, нашу історію, наші традиції, любові до українського слова, до української мови. До тижня читання можна приєднатися як індивідуально, так і цілими школами та бібліотеками.